Кожна друга іграшка в Україні не відповідає стандартам якості. Кожна третя містить шкідливі для здоров'я речовини. А є й ті, що взагалі смертельно небезпечні. Наприклад, магнітні конструктори, що малече тягне до рота. За останні роки від неїстівної забави київські хірурги врятували 40 дітей. Як обирати безпечні іграшки, розкажемо далі. Конструктори з неодимових магнітів досить популярні серед українців. Батьки залюбки купують їх малечі, бо гадають, що ті корисні для розвитку. Однак така забава суворо заборонена за кордоном. В Америці подібні магніти вилучили з продажу як для дітей, так і для дорослих. Причина – загроза проковтнути іграшку. Халепи стаються і зовсім маленькими, і з підлітками, які імітують цими магнітами пірсинг на язику. Потрапляють шлунково-кишковий тракт дітей і склеюють на своєму шляху, так би мовити, склеюють стінки органів, які потрапляють між ними. І це також призводить до тяжких наслідків. Неодимові магніти притягуються у 20 разів міцніше за звичайні. В шлунках малюків вони спричиняють справжні дірки. Якщо малюк з'їв небезпечну деталь, в нього зазвичай з'являється біль у животі та нудота. Між двома магнітами опиняється стінки кишківника, це призводить до їхнього змертвіння, тобто утворення дірок, що призводить до перитоніту. Трапляються й випадки, коли після куштування неїстівного жодних симптомів не виникає. Однак це не значить, що все минулось. Звернутись до лікаря потрібно обов'язково та якнайшвидше, бо залишатись в організмі магніти можуть доволі довго, поволі вбиваючи тіло. Ці іграшки ми знаходили і в торгівельно-розважальних центрах, і в магазинах іграшок знаходили. Ми відстежуємо ланцюг постачання і зараз відбуваються перевірки саме, хто імпортер цієї продукції. Рішення заборонити небезпечні конструктори вже прийняли. На тих, хто продовжуватиме торгувати подібними магнітами, чекатимуть штрафи. Однак конструктори знайти в Україні все, що можливо. Випадки у споживача трапляються. Будь ласка, звертайтеся до нас, головне управління Держпродспоживслужби міста Києва, якщо це по місту Києву сталося, по всій території України інформуються всі абсолютно органи ринкового нагляду для того, щоб дана продукція була вилучена з обігу. Безпечні іграшки мають бути без різкого запаху та непошкодженими. На упаковці обов'язково потрібен знаходитись ось такий знак відповідності – трилисник у незамкненому колі. А ще фахівці радять батькам звертати увагу на декларацію товару та строк його придатності. Категорії, які не варто купувати, це такі іграшки, де немає жодної інформації. Інформація є частковою або інформація є будь-якою мовою, тільки не українською. Обирати іграшки краще за все у перевірених магазинах. Відслідковувати небезпеку допоможе інформація на сайті увага.gov.ua, куди виставляють назви заборонених забав. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».